Цьогоріч карантин вніс корективи в усьому світі. Ніч музею відбудеться в онлайн-форматі. До флешмобу долучився і Дніпропетровський національний історичний музей. Музейники активно готуються. Кажуть, на глядачів чекають лекції, екскурсії, вікторини та наукові експерименти. У ніч музею вогонь стрибатиме не тільки на руці, а й на трубі Рубенса. Музейники називають такі експерименти безпечними. Загалом всі досліди є простими і вони не є небезпечними, і загалом їх можна буде повторювати. Онлайн можна буде посидіти і біля багаття, послухати оповідки про космогонію, міфи про богів та скіфські племена. Розповідатимуть волонтери і студенти. Аби відтворити дух історії, костюми шили заздалегідь. Ми граємо сценку, у котрій я граю воїна Олкаса. В мене є брат, ми такі пси війни. Ми бували на Бурштиновому березі, ми бачили дуже багато чого, проте наразі нас турбує проблема з народом неврів. Це такий народ, котрий дуже нас турбує, вони перевертні. До ночі онлайн, окрім історичного музею, готуються і художні. На його сторінці у Фейсбук можна буде завітати на екскурсію по оновленій залі українського мистецтва 18 століття. Навіть можна буде зазирнути до ексклюзивної скрині. Я відкрию таку маленьку таємницю. Ми представили після реставрації скриню. Це незвичайна скриня, скриня 18 століття, декілька скринь зберігається в колекції музею, але вона незвичайна тим, що зображена народна картина «Козак Мамай» на цієї скрині. Лейтмотив загальноєвропейської акції 2020 – музей доступний для кожного. Так, загальноєвропейська тематика полягає в інклюзії. Ну, от вона звучить так, ніч музеїв, інклюзія, тобто наскільки музей є простором доступним для всіх. Унікальну можливість зануритися в різні історичні епохи мешканці області матимуть 18 травня з 15 до півночі. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».